І я вижу, як много наш народ за останніх 200, 300, 400 років зробив. Ми мали історію карпатських русинів від Довговича, від Іоанна Базиловича уже в 1796 році, коли ми не мали історії України. Ми мали шеститомну історію Михайла Лучкая у 1829 році, про які многотомні історії України в ті часи ми можемо говорити. Ми мали за часів Андрія Бачинського 300 народних школ, які виникли в рамках програми «Ratio Educationis». Програма, яка була написана спеціально для австрійської держави в 1777 році. То значить, конець 18 століття, зачаток 19 століття, поступно в кожному селові формувалися народні школи. Ясне діло, що не в кожному. Приміром, у ті часи у Коротнянах Ужгородського району школа була більша, як в Ужгороді. Ніколай Теодорович був директор там тої школи, і діти із Ужгорода ходили учитися у Коротняни. Але таких школ було 300 в той час. Давайте пригадаємо історію України. А нічого того там не було. Ані думки не було за те, щоб в школах говорили народним язиком, і щоб були народні школи. Ясне діло, ми можемо скептично відносити, який то був народний язик. Це то була чисто бесіда деякого нашого села, це може був комплікований деякий некодифікований стандарт. Але швидко було в руках нашого народу. Це наші люди могли вибрати той язик, в якому вони будуть писати, читати, говорити, але не влада у Відню, яка би заказала деякий народ, заказала деякий язик. То значить, що за ті 300 років направду русини відкрили себе світові і дали світові, що ми можемо називати як світові деякі надбання, досягнення.